Біль, сум, похилені голови. Так прощалися одразу із двома захисниками України в Ужгороді. Водієм гірсько-штурмової роти військової частини А-1778 Сергієм Готрою та старшим стрільцем десантно-штурмового батальйону військової частини А-0284 Денисом Кофелем. Святий Боже, святий Крепкий, святий безсмертний, помилуй. Чин похорону відслужили на площі Народній біля медичного факультету. Прощається від своїх дітей Кристини, Максима. Вибачається перед ними, що не так багато часу проводив з ними. Прощається від дорогої люблячої матері. Прощається своїм молодшим братом Дмитром, його жінкою Оксаною та дітьми Давидом, Даміром. Божий воїн Денис від своєї мами, свого брата прощається від тим, з ким прожив таке коротке, але незабутнє життя. Не задумуючись, пішов захищати свою неньку Україну. Не задумуючись, став на захист тих рідних, які завжди були з ним. Тому прощається ще раз від всіх. Провести в останню путь героїв зібралися рідні, друзі, знайомі і просто небайдужі перехожі. Адже мають за честь віддати шану подвигу військових, які віддали найдорожче – своє життя за всіх нас. Вони віддали життя за те, щоб на паростках їхньої мученичеської смерті повстала нова, сильна і непереможна Україна. І на прикладі цих новомучеників-воїнів буде виховуватися нове покоління славних українців, які дуже добре будуть пам'ятати ту ціну, яку сьогодні наша ненька Україна платить за свободу, за незалежність, за самостійність. Поховали героїв на пагорбі слави на Кальварії. Вічна пам'ять захисникам.